неодноразово виступав і на трибуні, і на Погоджувальній раді стосовно тієї газової диверсії, яка була пропрацьована і яка була запущена газовими олігархами і облгазами Фірташа. Пам'ятаєте, що людям донарахували нібито після рішення суду якісь додаткові платіжки. І люди зверталися до мене неодноразово в Сокирянському районі, навіть почали відключати абонентів від газу. Люди, які є сумлінними абонентами, які реально здурили, платили гроші. І дякую уряду, Степан Іванович, вам особисто, Володимиру Борисовичу Гройсману, що минулої середи було прийнято рішення і встановлено норму споживання 3,29. І хотів би, щоб уряд розробив механізм зарахування в рахунок наступних платежів ті гроші, які люди вже заплатили.